Вагомість лісової галузі для економіки регіону на сьогоднішньому інвестиційному форумі підкреслює особиста присутність депутата Волинської обласної ради, а нині столичного посадовця, заступника голови Держлісагентства України Володимира Бондаря. Він спілкується з колегами і обговорює майбутні інвестиційні презентації. На думку представника галузевого керівництва, жодних сумнівів в інвестиційній привабливості волинського лісового господарства бути не може. Сфера перспективна і з величезним потенціалом. Безперечно, лісова галузь, як і будь-яка галузь економіки, потребує інвестицій і вкладення. І дуже добре, що такого роду форуми відбуваються, де ми можемо показати своє господарство, показати те, що є сьогодні, показати, запрезентувати ті напрямки, куди б ми хотіли бачити можливий рух інвестицій, тому що такі напрямки теж є, і ми б їх хотіли розвивати сьогодні в Україні. Волинь – одна з лісових областей, один з лісових регіонів, де розвивається лісове господарство, де серйозно розвивається переробка. Позитивно оцінює форум, обґрунтовуючи свою участь і серйозну підготовку колег, начальник обласного управління лісомисливського господарства Олександр Кватирко. Це дуже потрібний захід, і дивно, що його не було ще до того часу, бо область дійсно інвестиційно приваблива, особливо, що враховувати ліси. Це найбільш інвестиційно привабливо. Є чим в області похизуватися, є багато чого запропонувати інвесторам, над чим працювати. Спростовуючи примітивні уявлення про лісове господарство як процес стихійного вирубування і продажу деревини, Олександр Кватирко конкретизує можливі напрямки інвестування. Першочергово це лісопереробка, поглиблена лісопереробка, також побічне користування, це гриби, ягоди, консервні цехи, тобто є куди інвестувати і є досить багато цікаво. До сфери управління Держлісагентства, окрім лісогосподарських підприємств, на Волині належить і рекреаційна перлина регіону – Шацький національний природний парк. Директорка установи ще вранці вирішувала робочі питання у Міністерстві екології та природних ресурсів, а вже по обіді готується до виступу на інвестиційному форумі. Шацький нацпарк має унікальні можливості для розвитку туризму та організації відпочинку. Дуже багато рекреаційних зон, які потребують як і внутрішнього бізнесу приходу в національний парк, так і інвесторів з-за кордону. Я думаю, це би дало можливість для наших відпочиваючих, для людей, які приїжджають у Шацький район, Шацький національний парк, більш комфортно почуватися. І щоб оцей рівень сервісу підняти на декілька сходин вище. Марія Хрестецька тішиться досвідом успішної співпраці з бізнесом і сподівається на залучення нових інвесторів, аби продовжувати покращення інфраструктури Шацьких озер, наближати стандарти відпочинку до європейського рівня. Рада буду, якщо будуть інвестори виявляти бажання з нами співпрацювати. Ми зробимо усе можливе, аби кошти заходили в розвиток рекреації. Заступник голови Держлісагентства підтримує колег і небезпідставно очікує результативної участі у форумі, аби майбутні інвестиційні проекти давали нові робочі місця, розвивали волинську економіку і покращували добробут волинян. Сьогодні ми будемо мати, наші представники будуть мати доповіді на панелі, яка присвячена лісовій галузі. Я думаю, що це повинно викликати живий інтерес і в інвесторів потенційних, просто в людей, які цікавляться розвитком лісової галузі. Сподіваюся знайти тут цікаві корисні знайомства. Наче два паралельних світи співіснують сьогодні в українському суспільстві хвиля огульної нищівної критики лісівників з одного боку і їхня самовіддана професійна та ефективна праця з іншого. Не доводиться сумніватись, що участь у форумі «Інвест Волинь-2018» так само обернеться для лісового господарства Волині новими успішними проектами. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.